Є знижки на Heparin, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ті, хто користуються відчаєм та розгубленістю людей. Цього тижня соцмережі сколихнув скандал. Одну із так званих цілительок звинуватили в тому, що, вдаючись до різних психологічних прийомів, вона вимагає грошей людей за зцілення, зокрема, і військових. Кореспондент АСН Іван Воробйов спробував глибше вивчити ситуацію. Ця історія сколихнула соціальні мережі. Все почалося з допису комунікаційниці Надії Потоцької про те, що нібито до неї по гроші звернулася малознайома дівчина на ім'я Ганна Луцюк. А потрібні їй вони, аби заплатити, цитата, жінці, яка енергетично підтримує її коханого, який перебуває у закордонній лікарні у комі. В обмін за гроші ця жінка шле йому енергію, щоб він жив. Надія з'ясувала, що гроші в борг Ганна попросила ще у як мінімум 25 її знайомих. Моє ім'я Ганна Фесон. Я є Богородиця. А це вже сторінка у соцмережі тієї жінки, що шле енергію. У розділі про себе пише, що є втіленням Богородиці, матері Всесвіту, зцілює людей, родини, землю та відроджує життя. Інформації про неї додали і користувачі у коментарях та дописах про неї. Фесун, 38, вона з Золотоноші на Черкащині, навчалася у Києві, тут і залишилася. І разом із братом колись була власницею двох кафе. Як режисерка зняла документальну стрічку про українського письменника Тараса Прохаська. За інформацією з єдиного державного реєстру судових рішень є кілька справ, де зазначено, що Фесун має сплатити сотні тисяч гривень боргів. А це ексклюзивні кадри ТСН 14-річної давнини. Виявилося, що вона була героїнею одного з наших сюжетів про соціальну послугу для дітей. Сиріт із інтернату, діти на вихідні. На той момент їй було 24. Ганна опікувалася дівчинкою з дитячого будинку майже рік. І тоді пояснювала це так. Хотіла робити світ кращим. Свій духовний шлях Фесун, згідно ж її дописів у соцмережах, почала у 2018-му і почала називати себе цілителькою. Коло життя, так вона називала церемонії, на яких нібито зцілювала глибинні рани та родові травми, налагоджувала зв'язки людини із її родом та духом. І за свої послуги, за інформацією Української правди, яка теж опублікувала матеріал про Фесун, брала 8800 гривень, а Богородицею себе проголосила на початку повномасштабного вторгнення. Мій дар є великим. Ми намагалися зв'язатися із Ганною Луцюк, з якої і почалася уся історія. Утім, спілкуватися з журналістами вона відмовилась і заборонила робити це своїм рідним. Щоправда, про свого коханого, на якого просила гроші, писала у коментарях під різними дописами у соцмережах. Звуть Дірк Альтьохан. За її словами, він військовослужбовець іноземного легіону, який брав участь у спецоперації у Кринках на Херсонщині. Там надихався газами. На цьому у хронології подій є прогалина. Але ж, за словами Ганни, в кому він впав вже на лікуванні у Німеччині. Як туди потрапив і в якому стані – невідомо. Дірк примчав у Німеччину з ураженням, щоб побачити мене. Ми ще не знали, що це хімічна зброя і які її наслідки. Журналісти знайшли єдину світлину Дірка. А також дізналися, жоден з підрозділів інтернаціонального легіону, пресофіцери та бійці не знають про існування бійця на ім'я Дірк. Ба більше, іноземний легіон участі в операції в Кринках не брав. Це підтверджують і інші військові у коментарях під підписом журналіста Богдана Логвиненка. У коментарях під цим дописом Ганна спростовує усі підозри і захищає Фесун. Упродовж цих місяців вона щоденно вкладає величний об'єм любові та енергії. Усе, що треба, це вшанувати працю і розрахуватися. Під дописом Богдана Логвиненко з'явилася і Юлія Луцюк, сестра Ганни, і підтвердила, що Фесун за свої послуги брала гроші. І заради цього її сестра брала кредити в банках і має борги, які гасив їхній батько, військовий. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Вона добровільно надсилає гроші, відштовхуючи від себе всіх, а Фесун радо виманює їх, живучи своє найкраще життя. ТСН намагалася отримати коментар від Ганни Фесун. Утім, ні на дзвінки, ані на повідомлення у соцмережах вона не відповідає. Неохоче з журналістами спілкуються і батьки Фесун на її батьківщині у Золотоноші на Черкащині. Моєму синові вже пішли погрози. Сину? Так. Це Дмитро? Йому йдуть погрози. Ага. Ми даємо поліцію. Якщо ви зараз по тому самому питанню, я теж даю заяву в поліцію. Від військових.
А ви спілкуєтеся взагалі? Ні? Будь ласка, вийдіть з нашої території. На своїй сторінці у соцмережі ФЕСУН звернулася до журналіста Богдана Логвиненка. Звинуватила його у брехні та цькуванні її та її рідних. Звинувачення щодо вимагання грошей у дружин військовослужбовців спростовує та жаліється на погрози з боку невідомих. Те, що ми переживаємо зараз, це пекло. Мені дуже складно повірити, що це можливо. Що я хвилююся через безпеку своїх рідних, не через війну. Я хвилююся через погрози. І мої думки зараз, як убезпечити своїх рідних. Усього відомо про 5 постраждалих, кажуть журналісти. За інформацією ТСН у правоохоронних органах, наразі немає жодної заяви про шахрайство, вчинене Ганною ФЕСУН. А тому довести чи спростувати підозри щодо її дій, кажуть юристи, наразі неможливо. Довести на практиці шахрайство досить непросто. Внесення відомостей до ЄРДР відбувається за заявою постраждалої особи. Якщо не зверталися, то значить платили кошти добровільно. Відповідно, вона не зловживала їх довірою. Ця історія набула неабиякого резонансу у соціальних мережах. У численних коментарях під дописами користувачі діляться власними подібними історіями і нарікають, що наразі через війну дуже багато вразливих розгублених людей, і цим користуються шахраї. Отже, закликають бути обережними та пильними, особливо коли за свої послуги різні псевдоцілителі просять великі гроші. Іван Варбьов, Георгій Воронов, ТСН 1+1 марафон. Єдині новини.